Ужгородець пан Іван має інвалідність першої групи. Пенсіонар. Чоловік все життя працював будівельником. Нині має проблеми із зором. Кожні півроку близько 1500 гривень витрачає на ліки. А загальний бюджет, за який живе щомісяця, пенсія 2800 гривень. Користувався субсидією, однак із травня його позбавили пільг. Я пішов узнати, що і як. Вони мені сказали, тобі не положено, тому що в тебе син прописаний. А син уже 20 років живе своєю сім'єю. Виходить так, що накладно. А якщо тепер газ мені треба буде платити, я посчитав, хоча б 2,5 тисячі. Що в мене останеться? Молодший син чоловіка вже 20 років живе з дружиною, однак прописаний у батьківській хаті. Висувати сина чоловік не хоче, адже це тільки спричинить скандали у сім'ї. Та що робити, наразі не знає. Спираючись на палицю, прийшов страйкувати на мирну акцію протесту. То не діло. Вони унічтожають нашу націю повністю. Містяни зібралися на підтримку всеукраїнського страйку проти грабіжницьких тарифів на комунальні послуги, який організував лідер радикальної партії. Я маю 46 років трудового стажу. Я маю, знаєте скільки? 1836 гривень. 6 гривень мені повисили 3 місяці тому. 6 гривень. Можу я на тих 6 їхньої добавки і комуналку заплатити, і хліба купити, і ще й тварин покормити. Ми по всій Україні збираємо мітинги для того, щоб сказати рішуче «ні» грабіжницькій політиці президента Порошенка і його влади. Наше «ні» підвищенню цін на газ. У столиці протестувальники на чолі з Олегом Ляшком зібралися біля будівлі Кабінету міністрів України. В Ужгороді виступали проти підвищення цін на газ, зростання комунальних тарифів на набережній. Потрібно пригальмувати із цими підвищеннями на тарифи. У нас немає стратегії Україні, як потрібно далі йти. Нам потрібно впроваджувати програму «Теплі кредити» та енергомодернізацію повністю всієї країни. Адже тільки таким чином ми зможемо позбавитися від російської голки. Жителі сподіваються, що бодай так уряд їх почує та дасть змогу жити, а не виживати. Представники ж радикальної партії кажуть, вже готують вимоги, які будуть озвучені і до народних обранців країни. В Києві буде підписано резолюцію цього страйку з конкретними вимогами до уряду щодо підвищення заробітних плат, пенсій в першу чергу, а не підвищення тарифів.